Щороку у березні на Тячівщині проводять турнір пам'яті визначного спортсмена Івана Шевері, члена збірної України та області з волейболу. Саме завдяки йому цей вид спорту на Тячівщині здобув широку популярність і розвиток. 8 років тому Іван Васильович відійшов у вічність, проте турнір завдяки його синам проводять до сьогодні. Цьогоріч участь в ньому взяли 6 команд. Турнір, міжнародний турнір 22-ї по ліку пам'яті Івана Васильовича Шевері. Людина, яка все життя посвятилася спорту, волейболу, яка попрацювала з дітьми, і в честь його пам'яті проводиться турнір, це його сини, і включається адміністрація, і де збираються люди старшого покоління, аматори, ветерани, і розіграють цей кубок. Сьогодні у нас 6 команд запрошені, є команда за кордону Ваямари, яка дала нам статус міжнародного турніру, є 2 команди з Ужгорода, команда Нижньої Апші, і господарі турніру команда Дубового і Тересовища. Додатково додалося 6 команд. 6 команд розподілені на 2 групи. Проводимо змагання по коловій системі групи, а потім переможці грають за перше місце, друге місце грають за 3-4 місце. Турнір розпочали з хвилини мовчання. Учасники та вболівальники вшанували пам'ять Івана Шевері. А далі стартувала справжня спортивна боротьба. Варто відзначити, що практично всі учасники турніру наголосили, що організація заходу на найвищому рівні. Турнір проводиться на хорошому, високому рівні. І взагалі на всіх турнірах, де ми побували в Україні, організацію ми дуже задоволені. Відразу зрозуміло, що волейбол тут люблять. Від організації в заході чудово приймають, чудовий зал, просторий, світлий, гарне покриття. Команди різного рівня, і тому саме якраз це цікаво. Є міжнародні представники, є зіграні хороші команди, які вже не один раз показували, що вони достойні цього. За результатами турніру оргкомітет та суддівська колегія визначили переможців, які отримали заслужені нагороди. Перемогу святкувала команда з Баямари, Румунія. Змагання, які попередні 4 роки пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.